Після руйнування Каховської ГЕС військовими Російської Федерації зійшла вода з русла Дніпра, з прибережної зони, і люди почали виходити на берег та з металошукачами виявляти артефакти. Вони не здають до музеїв, а залишають собі та перепродають на чорному ринку. Проводимо превентивні заходи, патрулювання, об'їзди, роз'яснення, доведення громадян заборону та наслідки від цього діяння. Національна поліція патрулює на острові Хортиця з метою недопущення вчинення кримінальних правопорушень, а також профілактику адміністративних правопорушень. Или переехал переселенец? Не, переехал к жене, как женился. На территории острова Хортиця забороняется вывоз биоресурсов. Ну, я смотрю, все ходят. Мы вас попереджаємо. Звертаємо увагу на підозрілих осіб, які можуть бути причетні до адміністративних чи кримінальних правопорушень, а також так називаємих чорних археологів. Вы даже не знаете, а берете в руки. Вы сами подвергли опасности, еще ребенка подвергли опасности. Вот сумки. Только чтоб людям нормально.